Артур Когут, 22-й Олесь Великий, 10-й Роман Білозьоров, 9-й Емелян Фартух, просто все-таки на заміні лише Михайло Чорний. І зараз Кучер віддає передачу, рикошет і м'яч з кошу, крім цих гравців, яких я назвав, немає інших. Зараз момент і гол, 1-0 стає рахунок. Зараз одного, я думаю, випаде дуже і дуже серйозно. Штрафний. Удар по воротах. Не проходить комбінація перехоплення. Перехоплення від Томашевського. Томашевський, хороша передача, але не забиває. Пробити повз Кучера. Класна гра від Білозьорова, удар по воротах, м'яч і відібрати. Білозьоров проти Карабина, Білозьоров удар. Удар, рикошет, і Кол Томашевський лише назад. Когут пробивав. Білозьоров. Зараз передача на Білозьорова. Удар по воротах, класний удар за Карабин. Назад на Швеця. Швець, ну а зараз момент, який удар від... Попередньому турі Штурм здобув дуже-дуже непросту перемогу над командою. Команда Євро-Форвардінг. Позиційна атака від команди Євро-Форвардінг. Передача на Томашевського, удар від Томашевського. Білозьоров, в атаці вже команда Євро-Форвардінг. Передача від Білозьорова. Тут не до кінця дограв Кара. Кучер. О, класно, яка комбінація! Не забиває Кучер. От вам і збірна. Ксків виконує стандарт. Томашевський віддає передачу, Білозьоров пробиває, добивання від Олеся Великого. Карабин, удар по воротах, добивання, ще один сейв, третє добивання. Форвардінг більше володіла м'ячем. Але до небезпечних моментів справа доходила не так часто. Моментами складалось враження, що команда Євро-Форвардінг... Невдалий зараз розіграш кутового, Храмов набирає швидкість, Храмов йде передачу на Давидка, а Давидка після лілі там ніхто. Не задоволений цією атакою Юрій Цибик. Білозьоров пробиває, Білозьоров, все від голкіпера. Повертає м'яч для Когута, Когут на Томашевського, там боротьба, тут Храмов. Храмов стоїть на ногах, Храмов буде пробивати. Момент, зараз добивання може бути, Кіндрат. Передача п'ятою, там нікого немає. Давидко стояв на ногах. Передача на Храмова. Храмов. Страшний майданчик. Простріл від Кучер. Кучер. Удар по воротах. Сай від голкіпера. Передача від Храмова. Передача Томашевський, але передача була гостра. Зараз контратака. Томашевський. Давидко. Тут удар. Гол. 1-1 у нашому поєдинку. Білозьоров забиває. Забиває гол. На 26-й хвилині цього матчу. 1-1 у нашому поєдинку. Зараз порожні ворота, удар, гол забиває зараз. Забиває зараз Білозьоров. Кучер. Хороша передача. Простріл її не замикає. Білозьоров пробиває по... Хоча на початку другого тайму обох команд було по три командні фули. Удар з носка від нами. Вітаємо команду Євро-Форвардінг з перемогою. Попереду матч між командами Галицька Здоба та Копа. Залишайтеся з нами.